Підроблені номери, хоча й не поширена проблема в нашому місті, але цього тижня статистика вражає, розповідає начальник сервісного центру. Три автомобілі за 5 днів. Такая неделя у нас попалась, не такие частые это события, но на этой неделе тоже третий случай, который эксперты выявляют поддельные узлы агрегата номерные. За словами експертів, дуже часто шахраї намагаються обдурити систему та перереєструвати номер машини, змінюють номерні агрегати або просто сподіваються, що експерт не помітить різниці. При огляді транспортного засобу було виявлено, що мають признаки невідповідності номерних агрегатів кузова та двигуна. При експертному дослідженні було виявлено, що на автомобілі були змінені номерні агрегати кузова та двигуна. На даному транспортному засобі мотор не відповідає записам реєстраційного документу, тобто він інший. Далі. Ми йдемо далі. Ось тут встановлено виробник транспортного засобу «Америка». Під вітровим склом мається табличка виробника, на який наноситься номер кузова даного транспортного засобу. Ця табличка виробника з признаками перезакріплена не в заводських умовах. Отут-от. Далі. Відкриваємо водительську двір. На даному транспортному засобі є ще табличка виробника, яка дублює основна табличка, яка дублює номер кузова і основні характеристики транспортного засобу. Ця табличка, вона зі слідами перезакріплення не в заводських умовах. Наслідками таких експериментів є вилучення автомобіля та евакуація його на штрафмайданчик. Последствия – это штрафплощадка, изъятие автомобиля и отбуксировка его на штрафплощадку.